метою прояснити ситуацію, що склалась навколо Волинського 3-го запасного батальйону «Правий сектор», доводимо до вашого відома, що згідно наказу, підписаного командиром корпусу Андрієм Стимпіцьким, відбувається переформування діяльності батальйону. З цього приводу офіційно заявляємо, що у зв'язку з незадовільною ситуацією у 3-му запасному батальйоні добровольчого українського корпусу «Правий сектор» та системними порушеннями статутних норм у підрозділі, друг Устим відсторонений від виконання обов'язків командира батальйону. Штаб батальйону розформовано. Виконуючим обов'язків командира батальйону призначений друг Арагон. Офіційним представником головного командира добровольчого українського корпусу «Правий сектор» на місячний термін призначено друга Матвія, котрий безпосередньо здійснює контроль за переформування 3-го запасного батальйону Волинської області. Наголошуємо на тому, що жоден боєць 3-го запасного батальйону не має ніякого права та жодних повноважень робити будь-які офіційні заяви від імені батальйону, якщо ці заяви не є узгодженими та затвердженими. Друг Устим ще не виключений з добровольчого українського корпусу як боєць. Він тільки звільнений з посади головного командира 3-го запасного батальйону. Чому він звільнений? Це в першу чергу невиконання своїх повноважень як командира 3-го запасного батальйону, неефективне поводження 3-го запасного батальйону і підтримання будь-яких різних там людей і так далі. Оскільки друг Устим є зараз звичайним бійцем, ті всі його там розкази і так далі можна не сприймати як позиція 3-го запасного батальйону. Зрозумійте, що багато під правий сектор є людей, які прикриваються правим сектором, ДУКом, там, Азовом, Майдаром. І от, власне, ми вже на протязі більше ніж 3 місяці тільки займаємося люстрацією своїх рядів. Ми хочемо оновити склад, як кажуть, ми проводимо люстрацію правого сектора, але запрошуємо дійсно професіоналів і патріотів в сферах там журналістики, в сферах там, можливо, юридичної консультації, людей в ряди правого сектора по всій області. Можливо, прийдуть якоїсь консультації, допоможуть, можливо, там можуть і не вступати в правий сектор, але хоча б, як кажуть, співпрацювати.